Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Задорожна Іванна, учениця Рівненського НВК за числом 14. Моя мрія – у майбутньому стати журналістом. Засоби масової інформації в наш час називають четвертою владою, а відтак – важливим важелем формування суспільної думки. Саме тому моєю метою є сіяти правду в суспільстві, служити людям. Майбутнє – це я. Мене звати Денисенко Владислав, та я учень загальноосвітньої школи під номером 9. В майбутньому я бажаю пов'язати себе з професією архітектора, адже саме від архітектури залежить наше враження про місто та й про країну загалом. Тому майбутнє – це я. Я – Вікторія Конанчук, учениця 11 класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом 5 імені Олександра Олеговича Борисенка. Професія моєї мрії – журналіст. Вона є важливою, надзвичайно відповідальною і небезпечною. Ніщо в сучасному світі не вартує так дорого, як інформація. Слово – потужна зброя. Важливо, в яких руках ця зброя і на що вона скерована. Суспільство потребує достовірної інформації, а я хочу забезпечити її надання. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.